Що думаєш, когуте? Скільки вона оце накувала? Один рік? Чи один день? Біси, холєра знає. Та нехай собі каркає. Ану, обшукай його. Нічісін. Це хто? Іч він кіномеханікер. А це що? Що там у ящику? Ану, відкрий коробку. Може, міна? Зараз подивимось. Кайне мінен. Шау мал. Дас. Хлопці. Кіно. Я. Дас із кіно. Іч він кіномеханікер. Клади на місце. Що тут у вас, хлопці? Друже лагідний, кіномеханіка зловили. А... Так, валіть це добро на воза. А його куди? А цього? Цього теж. Фрід! Ком? На воза його відведи. Шнель. Мило! Кого ти тримай? Динамі! Щоб тебе розірвало. Командир, в хаті нема нікого. Там якась дівчина на возі. Жива? Начебто жива. Тихо. Заспокойся. Свої! Все, заспокойся. Свої. Все.
Пані Барс, спроводжі Лікченза. Шевчук, а ти, попи, й досі гуздрієшся по бандерівських селах? Ночі, мій лайдак! Я не піп. Я священник, йду туди, де мене потребують люди. Нова Польська не потребує жадних священників. А тим більше схизматів. Адже єс ти ж схизматом, да? Ну, повідь мені, єс тим схизматом, я тебе відпущу. Я із східного обряду. Я знаю тільки один східний обряд. Обрізання. І ми тобі його зробимо. Але зробимо його по-нашому, як вже на одному бандерівцю зробили. І називається це, Шевчуку, не обрізання, а відрізання. Ну, Керсико, отакі, подробай, стривай, давай. Утікайме. Слава навіки. А Барц? Втік, зараза. Сотенний Громенко. Отець Василій. Прошу. Якби не ваші хлопці, сотени... Обережно, обережно. Дякую. Сідай. Отже, якщо хочете вибрати звідси, я допоможу вам надійними документами. Та ні, дякую. Я і так тут єдиний священник на довколишні села. Тоді в мене до вас пропозиція. Залишайтесь у нас капеланом. А що ж, ви ж тепер моя єдина паства. Давайте разом подумаємо про псевдо. Я би не хотів чогось героїчного, щонебудь простеньке. Кадило, ні? Кадило. Язика прикуси. Ага. А що, мені подобається. Хай буде кадило. Так. Скажіть, докторе, як мені жити далі? Не дивитися, що саме вас про це питаю. Я просто хотіла порадитися. Спочатку я хотіла покінчити з собою. Потім, докторе, я бажала помсти. А згодом, знаєте, що я зрозуміла? Що я не зможу цього зробити. І ще зрозуміла. Життя – то дрібниця. Знаєте, є такі іграшки. Їх спочатку заводять, вони працюють, а потім завод в них ламається. Ось так у мені щось зламалось, вигоріло ось тут. Але ж ви не іграшка, Ксеню. Ви гадаєте, я збожеволіла? Можливо, докторе, так було б краще. Ні-ні.
чим рана глибша, тим довше вона гоїться, але все-таки загоїться. Ви молода, вродлива. У вас попереду ще довге життя. Все минеться і загоїться. Ну що, друже, заблукав? Як тебе звуть? Роман. Сокіл літає? Раніше літав, але тепер вже крила перебиті. Може, ще полетить? Може. Це вояк. Бачу, батьки годували як слід. Гарно. Добре. Добре. Справні, справні вояки. Так. Вирівняйся, не горбся. Дівки люблять сильних і струнких. Добре. Добре. Так. Добре. Скарги на здоров'я є? Немає. А співати вмієте? Вміємо. Ану-ну-ну-ну. Не плачте, не журіться, ви хлопці юнаки, бо незабаром прийде ще бранка на дівки. Розберем всіх до нага, як єви у раю, і там їх допровадим перед комісію. Розберем всіх до нага, як єви у раю, і там їх допровадим перед комісію. І там їх допровадим перед комісію. Доброго дня. Доброго. А де я? Ви в таборі Української повстанської армії. Боже. Так ви бандеровці? Ми вояки УПА. Старший інспектор Оза Трубачов. Сотенний Громенко. Оза – це общество знання. Я в цій системі 15 років.
Мене розстріляють? Так. Ну, досить, хлопці, і так вже налякали людину. Отже, виявляється, що ви джерело знань. От і добре. Моїм стрільцям цікаво буде послухати про міжнародне становище, так? Проходьте. Проходьте, проходьте. Товариші, добродії. Міжнародне становище на сьогоднішній день характеризується загостренням політичної ситуації. Імперіалістичні кола – це палі війни, які скрегочуть зубами на те, що наша держава відроджується після війни. Якби був живий Карл Маркс. Але його, на жаль, нема серед нас. Зараз. Ось цікаво. Може бути вам цікаво. В країнах народної демократії налагоджується нормальне життя. В Болгарії відбулися вибори до народних зборів. А кого вибрали? Дмитрова, а кого ж не так? Дмитрова. З коновера Будапештського заводу зійшов перший трактор. А другий коли? Жіночий танцювальний колектив «Смирічка» виступив перед трудящими Львівського пивного заводу, які перевиконали план першого кварталу. На Західній Україні залишки бендерівських банд. Вибачте, я не готувався. Ну що ж, я гадаю, досить. Так я вільний? Так, так. Дуже дякую. І ми вам. Дякую. Дуже дякую. Проведіть лектора. Шнеле, Шнеле! Я. А ви що дякуєте? Ні? Я. Давай! Мати, я ти, дитя тисірі, мене тут навіть, і далась найправді дати, твої сімпарі рві, найбільші тисі мірні далась. Землі Сталін віддав Польщі? Так, саме ці закризонські. Віддав собака.
Хлопчики, достатньо. Товариш старший лейтенант, я був тут в 41-му. Кордон був далі. Ми тоді частиною у Перемишлі стояли. І що з того? Там багато українців. Це наша земля. Чия наша? Сказано, кордон значить кордон. Не твого ума це діло. Сержант Клименко, хто дозволив перекур? Старшина правий. І що тепер? Ще не знаю. Шкодую, що так зробив. Ні. Я тепер і 100 разів зробив би це. Аби мати таку рятівницю. Банда в селі. Палять, вбивають. Ти куди? Їх там багато. Катрусю. А раптом... Ти так не дізнаєшся, чи вмію я цілувати.
То це ти затіяв бійку з чекістами? Ну, я. А що? Опусти зброю. Ми тепер з тобою союзники. А ви це хто? Бандерівці? За що отримав? Та так. Було діло. А як тебе звуть? Міша. Ти що, москаль? Сам ти москаль. Українець я. З-під Житомира. А чого ж Міша? Бо у нас так кажуть. Ви мені краще поясніть, чого це поляки на ваші села нападають? Наші села. Міша. Ваша Житомирщина потрібна Москві. А оцей край – Варшаві. Вас там голодом морили. А тут мордують і палять. А Україна одна. І ми за неї воюємо. Ясно? Ходім з нами, Міша. Там побачимо. Ходім. Ні для кого з нас не секрет, товариші, що план переселення українського населення, узгоджений між радянськими та польськими сторонами, виконується вкрай незадовільно. Добровольців на виїзд – мізерна кількість. Більше того, частина з них нелегально пересікає кордон, повертається назад до Польщі. Окрім впливу на населення бандерівського підпілля, мусимо шукати причини і в нашій роботі. Товаришу Войцеховський, ви відповідаєте за переміський повіт. Ми контролюємо тільки міста, товаришу Свирчевський. Так, мушу сказати, що саме веселинча політика спричинила зріст погромів українських сил. Як наслідок, зростання численності банд УПА, які тепер є паном ситуації. Українське населення бачить в бандерівцях своїх захисників від вбивств, погромів. Чекайте! Перед нами стоїть просте і ясне завдання. Українців на схід, оунівцям кулю або шибеницю. Не бачу великої різниці між одними і другими. Генерал Налковський, командир новоприбулої дивізії. Тому скоро ми вже зовсім не почуємо про контрольовані УПА території. Це справа лічених днів. Саме так. Добре. Панно Марічко? Ну, маєш. А я гадаю, де його бачила. Звідки ви мене можете знати? Ну як же, Дім просвіти, вистава, ми разом з вами танцювали. Юрко? Так, він самий. А зараз тепер ще й Стрілець Чумак. Що цей Міша такого зробив, що ти йому так довіряєш? Я його бачив в бою. Ну і що? А це для мене достатньо. Це достатньо, але... Кому, як не тобі, командирові Служби безпеки, не знати? На які провокації здатні чекісти? Ти ж сам знаєш цю машину. Знаєш, як це все готується. Чи не так? Я думаю так, якщо він НКВД... то вже немало своїх поклав. Наших покладе не менше. Я не знаю, як це пояснити, але я йому вірю. А я йому не вірю.
дружу села. Він ваш хрещеник? От і догляньте за ним. Ну так, на всяк випадок. Це мій обов'язок. Чумак, є справа. Яка? Як думаєш, до завтра збірки не буде? Міша, ти знову за своє. Послухай, я не знаю, як там червоні армії, але в нас за таке... Я знаю, знаю. Ти головне, спитають. Ну, щось придумаєш. Це ж 15 кілометрів. Та нічого, встигну. Ну, добре, давай. Ходімо додому. Мої вже знають про тебе. Вибач. Не тепер. Я, на жаль, ненадовго. Хочу лише з тобою бути. А де... де стрілець Міша? Та десь тут був. Я його щойно бачив. Ти що, здурів? Чш. Орієнтуєшся на місцевості. Ну, давай. А що це ти не зовсім? Розумієш, тут у селі така гарна дівчина, гостинців хлопцям передала. А що там? Лише одна? Та ні, там на всіх не вистачає. Я ж не знаю. Я погоріться впізна. Не, чи ні? Пляшка є? І що? Тут не знову. Зараз же зміни. Давай.
Я так давно чекав на тебе. Зараз твоє ім'я. Навіщо тобі? Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Христос воскрес! Воистину воскрес! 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 Товаришу. Товариші. Веду вказовик партії Жонду, операція вирішення партії уряду, українцю. Операція по висловленню українців починається за тиждень. На території Польщі Всходній не повинно на території Східної Польщі не повинно залишитися жодної української сім'ї. Транспорти готові, військо, корпус безпеки, міліція в достатній кількості. Попередьте всіх. На збори по висловленню дається 2 години. За, час, кожна вьоска за цей час кожне село повинно бути очищене елементу. Від українського елементу. Опроч окрім того, на, на допомогу нам вже прибули досвідчені спецзагони МГБ. Ой, яка тиша.
нашу мать. Там твою Марічку повели на суд. Марічка, Марічка. Цигарки замочив. Хто вміє ліпити вареники? Що ви взагалі вмієте, окрім того, як бігати і стріляти? Ні, не треба. Хай краще чувак продемонструє. Ну що ви, хлопці, ви ще знаєте? Давай, чумачок, покажи. У вас тільки одне на умі. А ти нас навчи. Ми дуже швидко схоплюємо. Я так, вони зараз. Ми спробуємо. Такого наліплять. А що робити? Що? Давайте чи? Ліпити вареники. Давайте. Ой, не будемо воювати. Ходімо на сонечко. Ось і їжте, що зліпили. Хлопці, як хочете, а на таку горло вареник не лізе. О, це точно він сказав. Давай, наливай. Наливай, дівчатам по-перше. О, це чемно. Добре. Я Михайло. Я Михайло. Беру тебе, Катерину, за дружину. Беру тебе, Катерину, за дружину. І обіцяю тобі. І обіцяю тобі. Любов. Любов. Подружню вірність. Подружню вірність. І що не покину тебе аж до самої смерти. І що не покину тебе аж до самої смерті. Так мені, Господи, допоможи. Так мені, Господи, допоможи. У святій Тройці єдиній. У святій Тройці єдиній. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Под облачком явор зеленіє, Господь мило. Мила моя, що тобі?
йду! Я не йду зі своєї хати! Я не йду! Вітаю, Яцику. Дмитрусю, синечку, живе. Но. А в ньому віллі. Ну, як бачиш. Дмитрусю. Що з моїм? Кажи, що? Кажи. На возі. Швидше, павуче, швидше, наші вже відійшли. Може, зайдеш до хати? Прощайся.
Слухай, павуче, а як тебе звати? Дмитро, а тебе? А мене Василь. Дивись, дивись, дивись. Господи, вислухай молитву нашу. Зверни зір свій на нашу батьківщину. Край наш потопає у війні. Довкола смерть, розруха, зневіра. Які тільки визволителі не приходили до нас, хто тільки не відкривав нам обійми, але лише для того, щоб задушити нас. Наші вороги підступні і підлі. Вони нищать наші святині. Вони гвалтують наших жінок і вбивають наших дітей, або роблять їх яничарами. Страшно, Господи, страшно помирати. І страшно бачити, як гинуть твої друзі. Але ще страшніше бачити, як зрадниками стоять ті, хто ще вчора був твоїм побратимом. Ти знаєш, Господи, ми не хочемо ні слави, ні нагород. І над нашими хрестами не буде імен. Але дай так, щоби офіра наша, жертва наша не була даремною. Дай нам відродитись у наших нащадках, щоб вони стерли з наших імен бруд і неправду. Як уже ти, Господи, єси, великий чоловіколюбець, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Але о своїй біді повідіть не може, не може. Але о своїй біді повідіть не може, не може. Дада моя, дада, як ті мам вядова. Же Крульова тут. Ну. Ой. Горонцо. Я дуже горонцо. Я горонцо. Дети робят, тато! Здравствуйте! Кто?
з тобою? Тут така задуха. Ідіть. Я наздожену вас. Пішли. Пішли. Не для того він пірнав, щоб повернутись. Як там в Катрусі? На жаль, не знаю. Адже поляки вивезли всіх. Друже командир, НКВД! До бою!
чуєш? Бережу себе, Ксеню. Друже, командир, пора. Іду, друже, Булавний. Слава Україні! Героям слава! Щось, друже, ранен? Термінове? Коротко кажучи, операція по висланню українців зробила свою чорну справу. Ми залишились наодинці з НКВД і комуністичною Польщею, без підтримки населення. І діяти зараз великими відділами нерозумно і нереально. Тому командування УПА прийняло рішення про рейд на захід, в тому числі й твоєї сотні, Михайле. Підете через Словаччину, Австрію, аж до Баварії. Інші відділи УПА переходять на східні терени України і там продовжують бойові дії з совітами. Друже Рен, адже я народився на цій землі. Тут мої корені, могили моїх побратимів, адже це... Я тебе розумію, друже Михайле, але й ти збагни. Твій рейд – не відступ, не втеча. Ми повинні до вільного світу донести правду про те, що діється в нашому краї. Наказ, друже командир. Ой. Здається, тут. О, точно? Присягаю. Христом Богом присягаю. Пане, перепрошую, товаришу майора.
Сотня! Струнко! Прямо! Глянь! Хлопці, брати мої, шлях, який ви пройшли, це шлях мучеників і героїв. Багато вояків полягло в боях. Смутком та болем огорнуті наші серця. Ми не мали чинів, нагород, відзнак, привілеїв. Ми не мали навіть прізвищ, імен, лише псевда. І мали одне право і один обов'язок – захищати Україну. І одну привілею – гинути за неї. Я бачу, як ви змучились, як ви змарніли, як ви виснажились від цієї боротьби, від цієї війни з лютим і підступним ворогом, з яким ми залишились віч-навіч. Нам ніхто ніколи не допомагав. Ніхто ніколи не прислав навіть і ржавого набою. І ви маєте повне право запитати, заради чого ці жертви? Чи не були вони марні? Бог створив людину, щоб вона була вільною і жила на вільній землі. Щоб дітей народжувала, які б теж були свобідними і щасливими. Нащадки вибачать нам наші помилки і прогрішіння. Адже мета наша була праведна і чиста, мов карпатські джерела. Бо дбали ми не про себе, а про майбутнє. Може, комусь здається, що доля сьогодні відвернулась від нас, і виходу нема. Кожна людина має свій вибір. І ми свій зробили, і підемо з ним до кінця. Ми пройшли лише частину шляху. Там лишилася земля, яка викохала нас. Там лишилися пороги наших осель. Буде важко, але ми повернемось. Я не кажу прощайте, бо вірю в нашу зустріч, вірю в остаточну нашу перемогу. Бо коли мільйони людей цього так палко бажають, це станеться. Бог допоможе нам. І кров та смуток обернуться світлом і радістю. До зустрічі, брати мої. Струнко! Сотня! Кроком! Руш! Михайле, бережи їх. Тільки ти то можеш зробити. Прощай. Ромця, ти тримайся. Добре. Хай тебе Бог благословить. З Богом.
Теренчина, біба красна Катерина, недалеко Теренчина, біба красна Катерина, чиє лені очима, а то Марія малила, та купрає речку все, що має мене Катерина. Та купрає речку мам, що має